Господь дарував ще нам одну можливість прийти перед лице Його, побачити один одного і мати ось цю спільність, спільність поклоніння, спільність почути, що Дух Святий скаже нашим серцям. І в домі молитви я вітаю вас словами нашого Господа, мир вам, і закликаю всіх нас до молитви. Отець наш Небесний, Тобі ми поклоняємося і дякуємо Тобі ще за один день, доданий в нашому житті, Господь, і що він був щасливий і благословений, що, Господь, Ти завжди був з нами і в цей день. Господь, ми поклоняємось Тобі і дякуємо, величаємо святе Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі за нашого Господа Ісуса Христа, за кров проляту, за спасіння, за ті небесні оселі, які Ти приготував для нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, що сила Духа Святого наповнює наші серця, що ми є керовані, Господь, і припроваджені на це місце силою Духа Святого. Багато людей в цей вечірній час знаходяться де інде, Господи, і багато з них не в тому місці, в якому мали би бути. Тож я Тебе молю, Господь, поблагослови нас, відкрий наші серця для сприйняття Слова Твого Святого, а братські уста, які скажуть ці слова, Ти поблагослови, надихни силою згори, Господь. А ті люди, які хотіли би бути в цей вечірній час, але через брак здоров'я, через інші поважні причини, які є відсутні в домі молитви, Ти їх поблагослови, підкріпи, Господь, допоможи їм. А ті люди, які сьогодні по охолодженню свого серця є відсутні на цьому місці, Ти торкнися їхніх сердець. Ти, Господь, пішли страх Твій, щоб вони зрозуміли, що буде час, коли люди будуть шукати цього слова та не знайдуть. Господи, я благаю Тебе за того молодого юнака, якому потрібна операція на очі, який має проблеми, Господи. Його мати просить, його сім'я просить. Там в Україні він, Господи, вийде на зустріч і поблагослови. Ти знаєш його ім'я, Ти знаєш ті сльози, які проливаються за нього, Господи. Я прошу Тебе, поблагослови це служіння. А Тобі нехай несеться слава, поклін єдиному вічному Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Номер 103 ми будемо співати. О Спасе, говори нам сьогодні і всякчас слова любові і сили. Я не залишу вас. Thank you.
Спаси, говори нам слова надії і любові, щоб і віра не погасла. Пам'ятаєте, в неділю проповідь про надію, про вічну надію, яку Господь дає для вибраних Його. Як Єрусалим навкруги гір, які захищають Його, так Господь ополчається над тими, хто боїться Його. Ми чули таке слово у неділю вечором. Сьогодні в нас є гість, це наш земляк, який працює в Росії. Я думаю, що він про себе більше скаже. Павлюк, Степан, і тому він зараз буде служити Словом Божим і розповість про своє служіння. Хай Бог благословить, просить. Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава Богу за цей вечір, який Господь подарував нам по милості своїй. Я думаю, ви будете згідні з тим, що ні один із нас милості Божої не заслужив. І кожен день... Як часто милість Божа обновлюється? Кожен ранок, тільки по тій причині, що велика вірність Божа. І тому ми дякуємо Господу за ту вірність, яку Він проявлює до нас, навіть тоді, коли, на великий жаль, ми можемо бути по відношенню до Нього невірними. Але Господь очікує такої ж вірності, яку Він має по відношенню до нас. В свій час, як і кожного із вас, Господь знайшов мене далекого від Бога, і грішного, великого грішника. Незалежно від того, що я народився в християнських сім'ях, в християнській сім'ї, я був таким самим грішником, як і остальні люди. Я би сказав, що часом ті, хто народилися в християнській сім'ї, інколи мають проблеми з тим, що вони думають, що Бог їх автоматично сприймає як дітей Божих. Але це не так. Тому що Господь очікує, що кожна людина зустрінеться з ним віч навіч, особисто, і зізнає себе грішником у світлі Божого Слова, у світлі Божої святості, і примириться з ним. Я народився в християнській сім'ї, там, де народився Павло, де народився мій брат Дмитро, село Ширівці, є таке село Ширівці в Хотинському районі, в Чернівецькій області, це на Буковині. Я виріс там, у нас в сім'ї було п'ятеро синів, і, як і багато інших дітей, ходив з зібрання з самого дитинства, але я не знав Господа. Колись у моєму житті був такий випадок. У мене був брат, пізніше він загинув в автокатастрофі, і він вирішив один із днів покаятися. Я не мав ніякого бажання каятися. Але я змушений був вийти. На жаль, мене ніхто не запитав, чому ти, Степане, хочеш покаятися? І не запитали мотиви, чому ти хочеш каятися. Всі привітали, але ніхто не знав, що у мене в серці ніякого покаяння не сталося. Тому що я думав тільки про одне. Якщо я вийду, і верніше, якщо я не вийду, а мій брат вийшов, то люди стануть задавати мені що? Питання. А чому він покаявся, а ти не покаявся? І як би за компанію вирішив покаятися. Але моє життя не змінилося, і я не знав Господа. До тих пір, поки по-справжньому не зустрівся з Господом, читаючи Слово Боже, вивчаючи його, до тих пір, поки я не тільки всередині, а й ззовні став кричати буквально до Господа: «Господи, спаси мене, бо якщо я залишуся в такому стані, то я загину». Один раз один хлопець їхав з віруючою людиною, той хлопець був невіруючий, та й віруючий питає його: «Ти відроджена людина?» А він відповідає на російській мові і каже: «Да ти що, мой папаня пресвітер». Ну і що з того? Хіба у пресвітерів не можуть народитися грішні діти? Згідні, друзі? Кожна людина, яка приходить у цей світ, вона є грішною. І я дякую Господу, що одного разу Господь відкрив мені очі і дав мені зрозуміти, що я великий грішник, і дав мені спасіння і прощення гріхів. Але ви знаєте, друзі мої, колись у юності Господь дав мені щире бажання, читаючи одну книгу. Можливо, навіть хтось із вас читав цю книгу. Я не пам'ятаю її назви. Не так давно вийшов фільм на цю тему, який оснований на реальних событиях. І книга була про п'ятьох місіонерів, яких убили в племені Аука в 60-х роках. Коли я прочитав, я не пам'ятаю, скільки точно мені було років, можливо, 16 років, можливо, 17, я не пам'ятаю. Але коли я прочитав ту книгу, у серці в мене щось сталося, щось загорілося. І я не міг бути вже тим, ким я був. Я, звісно, багато речей не розумів, ніхто мене ще не навчав, і не було такого духовного зросту ще в моєму житті. Але у серці що сталося, я тоді молився, казав: «Господи». Я не знаю, чому я так молився тоді. То, що прийшло мені на серце, то я молився.
і казав: Господи, якщо би ти бажав колись послати мене, і не знаю, чому я молився тоді про північ, де багато снігів, де дуже довга зима, якщо би ти бажав послати колись мене до ненців, я мало ненецький округ, і я вивчив би їхню мову, я проповідував би їм про тебе, щоб багато із них ще навернулося до Господа. У Бога був план, але він послав мене спустя, після цієї молитви, приблизно через 10 років у Якутію. І у 97-му році, коли ми з сім'єю закінчили навчання, точніше, я один навчався у Донецькому християнському університеті, де був ректором на той момент, можливо, вам відома така особа, як Мельничук Олексій Іванович. Я дуже поважаю цю людину, він для мене був дуже великим прикладом і є великим прикладом. І у 96-му, 97-му році ми поїхали в Якутію на служіння, і там я трудився пресвітером. Ми також їздили по Якутії, у далекі посілки, дуже великі відстані, знаєте, як колись збираються сестри на конференцію чи брати, та й питають, чи далеко ти живеш? Та ні, каже, недалеко, тут 2 години льоту самольотом. Отакі відстані були. Чи жартували, що це недалеко, бо пів локтя по карті. І відстані дуже великі, тому що територія Якутії, то приблизно територія країни Індія. З тією різницею, що у Якутії 1 мільйон жителів, а у Індії 1 мільярд жителів. Тому ці жителі, вони дуже далеко розкинуті, один від одного. Не так давно я буквально посетив Якутію, я цілий місяць там викладав біблійне душеопікунство або наставничество. І ми не знали якутського язика, але ми могли співати на якутській мові. І ви знаєте, навіть зараз у церкві, де ми зараз трудимося в Ульяновську, у 2004 році ми переїхали у місто Ульяновськ, ми вважаємо, що ті мови, ті національності у нашому контексті, які є, чуваші, татари, росіяни, українці, то ми маємо співати на тих мовах, які є у нас. Ну, звісно, більша частина на російській мові пісень, але інколи ми співаємо на татарській мові, на чувашській мові, для того, щоб не принижувати інші мови і не казати, що ми тут кращі, чи розумніші, чи цінніші і так далі. У 2004 році, після того, як я закінчив, ми навчалися разом з Павлом Лаврощак у семінарії київській. Ми поїхали разом з сім'єю, у нас 3 дітей, сини, 2 доньки, поїхали у місто Ульяновськ. Тут дуже довга історія, яким чином Господь це зробив. Я зустрівся з однією людиною, яка колись приїжджала в Якутію, і ми познайомилися, і буквально дуже трошки знали один одного. І коли я приїхав у Башкирію, питаючись зрозуміти, де Господь хоче мене бачити, я об'їздив багато міст, і я хотів зрозуміти, де Господь кличе мене. І в серці я точно знав в серці своєму, що Господь покликав мене бути місіонером у Росії. Іменно в Росії. Ми не можемо одночасно бути везде. Я думаю, ви згідні, друзі, правда? Ми не можемо бути везде одночасно. Но я знав точно, що Господь покликав мене трудитися у Росію. І я зустрівся з тим братом, який колись приїжджав до нас в Якутію, і ми... Він просто якби так ніозначай запросив мене і каже мені, прийдь до нас в Ульяновськ. Я ніколи не був у тій місцевості, це Поволжє, недалеко місто Казань, Самара, Бишев, Куйбишев, Тольятті, оцей регіон. І у нас посеред міста протікає велика річка Волга. І я приїхав туди, і ми молилися з жінкою після того, як я повернувся в Україну. І Господь дав нам на серце, щоб ми переїхали у вересень, жовтень, листопад. Згадую українські місяці, тому що більше спілкуюся на російською мовою. У листопаді місяці, у середині листопада, буде 8 років, як ми переїхали туди разом з сім'єю. Син наш вже зараз живе на Україні, і він там навчається. 2 роки тому він уїхав обратно в Україну. Він закінчив школу вже. Доньки живуть з нами і навчаються там. Ми трудимося, їздимо по посілкам. Знаєте, багато таких посілків. Кажеться, така православна Росія. Якось я їду по дорозі і зустрічаю такий великий білборд, і там такі слова – на російській мові, російською мовою написані такі слова: «Возродім святую Русь». Я їду і думаю, якщо вона свята, то навіщо її відроджувати? А якщо відроджувати ми збираємося, то треба написати у місто слово «свята». Інше слово, правда? Грішну. І то і так насправді, тому що страшне п'янство. Ви знаєте, можливо, і то, що я мови англійської майже не знаю, то я не чую тих скверних слів. Ну, практично, я вам приведу просто один приклад. Я йшов одного разу від ринка, приблизно це 500 метрів. І скільки я йшов? 90% людей різного віку, жінки, чоловіки, діти з похилого віку, немає значення. 90% людей, які пройшли просто повз мене, це секунди, усі сказали слово «мат». Грязне слово, скверне слово. Тому страшно розвратне,
Я думаю, що є тут також, можливо, якісь проблеми, я не знаю вашого так контексту, але ми проповідуємо, у нас у місті є дуже багато різних угрупувань бандитських, дуже багато тисяч підростків у тому місті. Ми молимося про це місто, проповідуємо, у місті 750 тисяч населення і дуже-дуже-дуже мало віруючих. Я не говорю про саму область Ульяновську. Це більше мільйона жителів, більше мільйона жителів. Я, на жаль, не маю можливості зараз, щоб то більше розказати. У мене є слайди, я міг би то показати. Ось, якщо віруючих з усіх деномінацій протестантських набереться півтори, або я дуже сумніваюся, щоб було 2000 людей, то це було би ще добре. Не говорячи вже про саму посвяченість тих віруючих, які є там у тому місті. Уже в нашому місті є 7 мечетей, і мусульманство дуже сильно розвивається, і багато дівчат, росіян, вони виходять заміж за мусульман, і є свої магазини з атрибутикою їхньою. Але у нас невеличка церква, на зібрання приходять до 40-50, як коли, людей. Багато від'їхали з нашої церкви, у інші міста переїхали, женилися, вийшли заміж. Ось, і за останніх 2 роки прийшло біля 20 нових людей, з якими ми працюємо. І ми дякуємо Богу, що наша церква є дуже дружньою. І я вірю свято у те, що не сама кількість зможе вплинути на населення або на тих людей, з якими ми спілкуємося, а посвяченість тих чи інших людей. І є недільна школа, працюємо з дітьми, з діточками. Більша частина у нашій церкві – це жінки. З чоловіками ми стараємося мати спілкування, але, на жаль, поки чоловіки дуже важко йдуть до Христа. Дуже багато гордості, п'янства, знаєте, такої незалежності, боязливості. Хто з вас був у Росії чи жив у Росії, то ви знаєте, на великий жаль, порівняно з Україною, у російському контексті або у російському такому менталітеті є у багатьох чоловіків здавати свої позиції. І головами там у сім'ях є жінки. І тому вони часто просто не думають про те, про що ти кажеш. Єдине, що їх цікавить, це робота, це їжа і випивка. На великий жаль, це багатьох людей. Але ми сіємо Слово Боже. Коли ми в 90-х роках приїхали в Якутію, ми більше жали. От тут такі слова є. Жниво велике, робітників мало. Це правдиві слова, це слова Ісуса Христа. Робітників мало. Тому Господь каже, що моліться, щоб Господь вислав, да, російське слово, вислав ділателей. Це дуже цікаве слово. Оце грецьке слово вислав або післав означає ізгнал. Буває, ми до чогось прив'язуємося в нашому житті. І пам'ятаєте, у 9 розділ книги «Діяння апостолів» ми читаємо, що Господь що допустив для того, щоб їх гонення допустив, для того, щоб вони пішли далі, тому що їм так було добре, що вони нікуди далі не йшли. І я казав, що ми їздимо по посілкам, свідкуємо, працюю я також ще з наркоманами. Останнім часом я не так мав багато зустрічей. А от більше кілька років я їздив у реабілітаційний центр, ночував з ними, разом з ними спав, в одній кімнаті їв і так далі, для того, щоб придбати їх для Господа. І ті люди, які навернулися до Господа. Оце коротенько про наше служіння. Добре, друзі, я хотів би разом з вами пороздумувати сьогодні над дуже важливою темою. Я тут був в одній церкві, не пам'ятаю назв церкви, де Бруцький Валерій пресвітером, я проповіду на цю тему. Дорослов'янська, дякую. Я там говорив російською мовою, я тут буду говорити українською. Шукаю українські слова, друзі, для себе також. 24 розділ Євангелія від Луки. Я надіюсь, що ви прийшли з Бібліями. Давайте, друзі мої, відкриємо цей текст. 24 розділ Євангелія від Луки. Я думаю, що це досить відомий текст для кожного із нас. Дозвольте, я зніму, тому що у вас жарко вже. Досить відомий текст для читаючих Біблію, Слово Боже. І я би хотів пороздумувати над тими принципами, які є в цьому тексті. Євангелія від Луки, 24 розділ. Ми будемо читати з 11-го віршика, але перед цим хочу сказати кілька слів, друзі. Ісус Христос воскрес із мертвих. І жінки йдуть, не знаючи цього, хоч Він про це говорив, але не знаючи цього, вони йдуть помазати знову усопше тіло Ісуса Христа. Коли вони прийшли до гробу, то що сталося? Ми знаходимо, що ангел сповістив їм, кажучи, що ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Він воскрес. І вони з такою великою радістю, з таким великим натхненням, з такою великою, величезною просто радістю спішать, буквально біжуть до учнів для того, щоб сповістити про те, що сталося, і що вони почули, так? І з 11-го віршика ми читаємо такі слова.
та слова їхні здалися їм вигадкою. І не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і нахилившися, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе і дивувався, що сталося. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стаді із 60. І розмовляли між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому ім'я Клеопа, та й промовив до нього, ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі, у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити, і до того, оце третій день вже сьогодні, як усе це сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували, вони тіло його не знайшли, та й вернулися і оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали жінки, та його не бачили. Тоді він сказав їм, о безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в славу свою? І він почав від Мойсея і від пророків усіх і виясняв їм зо всього писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли, зостанься з нами, бо вже вечоріє, кінчається день. І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу та взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам писання? І зараз устали вони і повернулися до Єрусалиму і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були до цього місця. Да, будь ласка. Тема моєї проповіді, друзі, називається «Чи дійсно ми віримо в біблійного Ісуса Христа?» Можливо, у нашому християнському церковному контексті це питання досить дивує нас. А в якого ще ж Христа ми можемо нібито вірити? У самого різного. І про це ми, у цьому ми запевнимося тоді, коли побачимо деякі біблійні тексти, а також нашу реальність, наше з вами життя. Друзі мої, ми читаємо такі слова, що коли жінки прийшли і сповістили про те, що Ісус Христос воскрес із мертвих, то ми читаємо, якою була реакція учнів. Вони їм не повірили. І вони такі збентежені, вони стільки болю мають, стільки відчаю. Я би сказав, що вони навіть були у депресії. Чому? Ми поговоримо чуть пізніше про це. І ось вони мають такий план, вони йдуть в Емаус, і ми прочитали такі слова, що це було стадія 60 від Єрусалиму до цього села. Стадія, грецьке слово стадія, буквально від якого слова произошло стадіон. 60 стадій – це 10,5 кілометрів, якщо перевести на наш, я не знаю, скільки милі, але 10,5 кілометрів. І ось вони йдуть, вони роздумують, їхні лиця дуже сумні. Те, що у них в серці, те у них на лиці. І раптом по дорозі до них підходить хто? Сам Ісус Христос. Але ми прочитали у 16-му віршику, що очі їх були стримані так, що вони не впізнали його. І в цьому є ціль. Пізніше ми повернемося до цього віршика. І Христос починає їм задавати питання. Про що ви роздумуєте? Про що ви міркуєте? І чого сумні ваші лиця? І вони такі здивовані цим питанням, починають говорити про Ісуса Христу. Про кого? Про Ісуса Христа. Цікаво Христу послухати про себе. І вони починають сповіщати йому, який він з точки зору, їхньої точки зору, і для чого він прийшов.
І вони починають казати такі слова. Давайте звернемося ще раз до 19-го віршика. І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, йому, Христу. І вони кажуть, що пророк був могутній у ділі і слові. В принципі, це правда. Те, що вони розказують, це правда, друзі мої, чи не так? Це правда. І вони сповіщають істину про Ісуса Христа. Ми далі читаємо такі слова. У слові перед Богом і всім народом, як первосвященник і наша старшина, його віддали на суд смертний. І його, який висновок їхньої промови, розп'яли. Це так, як Петро сказав, іду ловити рибу. А на що мені це все здалося? Христа нема, мрії розбиті, надії тепер абсолютно ніякої. Навіть немає того, як у світі порою кажуть, надія помирає останньою. І такої надії нема. Іду ловити рибу. Іду туди, звідки Христос мене у свій час покликав. Розчарованість. Абсолютна розчарованість Ісусом Христом. І ось вони настільки збентежені тим, що сталося. Вони настільки сумні. Друзі мої, не тільки сумні. У цих словах є навіть, я не пам'ятаю, як це на українській мові, требувані, вимога. Розп'яли. Ви скажете, де це ми бачимо? 20-й вірш, де я відповідь на це питання. Він іще 21-й. А ми сподівалися були, що це той, що має що зробити? Визволити Ізраїля. Давайте, друзі, зупинимося на цьому тексті. Чому проповідь моя називається «Чи дійсно ми віримо в біблійного Ісуса Христа?» Про нас чуть пізніше. Ми дійдемо ще до нас сьогодні. Поговоримо трошки про них. Чи вірили вони з точки зору Ісуса Христа в біблійного Ісуса Христа? Чи вірили вони так, як мали би вірити на основі Писання? Бо віра береться звідки, друзі? Від Слова Божого. Віра не береться від того, що я багато разів буду повторювати «вірю, вірю, вірю, вірю». Віра також не береться від бабусі чи від мами. У Бога немає внуків, у нього є тільки діти. У нього немає внуків. Друзі мої, це настільки серйозно, що ми не можемо переоцінити цей момент, або цю думку, або це питання. Буваючи по різних церквах, більшою частиною в Росії, я дуже часто зустрічався, я з усією відповідальністю перед вами, друзі мої, перед Богом, скажу, я зустрічав багато разів членів церкви, абсолютно невіруючих людей. Ви скажете, звідки я це знаю? Дозвольте привести один приклад. Одного разу, кілька років підряд, я їздив в Центральну Росію, я викладав там в одній церкві, і я питаю одного чоловіка, я дивлюся, його життя зовсім якось не відображає християнство. І я питаю його, скажіть, будь ласка, спасіння для того, щоб отримати, для того, щоб бути спасенним, нам потрібно заробити спасіння? Як ви думаєте, друзі, яка відповідь на це питання? Він каже, так. Він був проповідником не один рік. Скажіть, це мало би нас насторожити? Ну, може, можна було сказати, що може він не зрозумів питання? Обично я задаю по кілька разів питання, перефразіруючи його. Я кажу, я правильно зрозумів вас, що для того, щоб бути спасенним, нам потрібно заробити спасіння? Він каже, так. Я приїжджаю через рік, я говорю на цю тему знову, я запитаю, багато людей сиділо, як оце у нас сьогодні, і я задаю це саме питання, біля нього сиділа ще одна жіночка, я задаю це саме питання, він каже знову, так. Друзі мої, він не спасенна людина. Я розумію, що не можна на одному питанні просто зробити висновок, але у мене були спілкування з ним. Це дуже небезпечно, тому що якщо людина ця прийде перед Господа, у кінці кінців, незалежно від того, що, можливо, офіційно, юридично вона була членом церкви, але з точки зору Господа, ця людина не знала Господа. У Царстві Божому будуть тільки ті, хто знав його особисто. Що учні кажуть в цьому випадку? А вони кажуть, а ми надіялися, у нас була мрія, сподівання, що це той, що має визволити Ізраїль. Давайте, друзі, зупинимось на цьому моменті більш детально і подумаємо, які цілі переслідували люди, коли вони йшли за Ісусом Христом. Одні йшли, тому що він одного разу накормив, написано, крім жінок і дітей було скільки? 5 тисяч чоловік, у іншому випадку 4 тисяч чоловік. Якщо порахувати і дітей, і жінок, то це було не менше, можливо, 15 або 20 навіть тисяч.
І вони були накормлені, вони слухали Слово Боже. Написано, що зібрали скільки? 12 коробів, да, хліба. І ось вони на слідуючий день, вони біжуть, шукають Ісуса Христа, обійшли кругом Генесарецького озера, знаходять Ісуса і кажуть: «Учителю, коли ти сюди прийшов?» І Христос відповідає їм. І я скажу вам, чого ви мене шукаєте? Я вам потрібен тільки по одній причині. Ви їли і наситилися. Ви навіть не чудом були здивовані. Це вас... Навіть не це здивувало вас. Я вам потрібен тільки по одній причині. Чому не мати такого царя? Кормне безплатно, воскрешає з мертвих. Усі його бояться. І тобі буде добре, і нам непогано. Ну хіба тобі, Ісус, не потрібно, щоб люди слідували за тобою? Хіба тобі не потрібні голоси в кінці кінців? Ні. З точки зору Христа, ні. Пізніше апостол Павло напише у посланні до Филип'ян, про це ми вже читаємо, як у минулому, що коли він писав про тих, хто називав себе віруючими людьми, каже: а про тих, про кого я казав і писав вам раніше, а зараз, каже, кажу, з великими сльозами, вони діють так, як вороги Христа Христового. Хто такі вороги Христа Христового? Це не ті люди, які кажуть, що вони не вірять у Христа. Це ті, хто кажуть, що вони вірять у Христа. Але їх життя не відображає. Апостол Павло в посланні до коринтян каже такі слова: ви письмо, яке читають люди. Письмо Христове, яке люди бачать і читають. Ви, каже, як вороги Христа Христового. Їх Бог каже, що? Шлунок. І слава їх у соромі. Вони мріють, вони думають про земне. Ось чому потрібен їм Бог. Багато людей б'ють себе у груди сьогодні і кажуть, що я вірю в Бога. А чому? Тому що він поміг мені картоплю там посіяти чи посадити, чи в мене гроші є, чи в мене є здоровлячко. Звісно, я вірю в Бога. Ні, друзі мої, є таке розуміння, як обща благодать, загальна благодать для усіх. І дощик, і сонце, і все необхідне для нашого життя. І на тих, і на других Господь посилає. Але Господь очікує реакції, любові, безумовної любові. Безумовної любові. Не тому, що ти мені щось дав. Наприклад, одного разу до Ісуса Христа підходять одні люди та кажуть: «Учителю, у нас тут є проблема». Яка? Ми не знаємо, як поділити наслідство. І що відповів Христос? Почекайте, а заради цілі, якої цілі я прийшов на землю? Хто дав мені оцю мету чи оці дії, щоб я їх звершав? Моя ціль не ця. Я не для цього прийшов. Інші люди приходили, тому що він міг зцілити їх. Я вірю, що Господь зцілює сьогодні, якщо то його план. Бо частіше Господь може діяти через багато хвороб у нашому житті і привести нас до такої глибини, друзі, до якої ми в інших випадках, у інших обставинах ніколи не прийшли би. У моєму житті я дуже багато хворію. Дуже багато. Дуже багато по лікарням. Я не жаліюся. Але я знаю і дякую Богу, що у Бога є план. І він знає краще, чому це має бути у нашому житті і заради якої цілі. У Біблії є такі слова написані, колись я їх прочитав, вони мене так підбадьорили: благо мені, що я пострадав, даби научитися уставам твоїм. Глибина, вона не будується просто на м'якому дивані. Ні. Вона будується і вона з'являється там, де є багато сложностей, і ми правильно реагуємо на ці сложності. Знаєте, як з'являється жемчужина, як це по-українськи мові? Перлина, знаєте, в яких обставинах? Вона у такі ракушки, попадає туди маленька піщинка, і та піщинка роздражає ту слізисту оболочку тої ракушки. І коли проїсходить то роздраження, оця жидкость, яка є в тій ракушці, вона обволакує цю піщинку. Коли в слідуючий раз знову попадає слідуюча піщинка, воно знову проїсходить той самий процес. І з часом з'являється прекрасна перлина. Так і в нашому житті. Багато людей слідували за Христом тільки по одній причині, що їм потрібно щось було взяти від Ісуса Христа. Тільки по цій причині. 10 прокажених, стоячи недалеко, кричать: «Ісус, наставник, помилуй нас!» Христос каже: «Ідіть, покажіть це священникам». І ми читаємо, що по дорозі, коли вони йшли, що сталося з ними? Вони очистилися.
І як багато людей повернулося воздати йому славу? Тільки один. І коли отой самарянин, і написано, Лука каже такі слова, і це був самарянин. І коли він повернувся, він повниць перед Христом, йому нічого не потрібно було. Він просто хотів бути вдячним тому, хто дав відповідь на його потребу. І Христос каже, а де дев'ять? А давайте подумаємо про тих дев'ятьох кілька секунд, кілька хвилин. Вони, можливо, коли повернулися обратно у свої сім'ї, по закону Мойсеєву мав би пройти цілий обряд посвячення, повернення назад у ізраїльську общину і у свої сім'ї також. І вони, можливо, себе так релігійно відчували. Друзі мої, я впевнений, що їх емоціям не було приділа. Дуже часто люди думають, що якщо їх емоції на самі верхівки, то це значить вони на правильному шляху. Ні. Дуже часто, коли на наші емоції, на самі верхівки або у самі низині, у таких випадках приймати рішення – це саме небезпечне рішення. Тому що ми просто не можемо правильно оцінювати реальність, у якій ми знаходимося. І, можливо, коли вони повернулися, їхні діти обнімали, жінки зустрічали. Це була така радість і сльози, і очікування, і так далі. Усе переплилося. Однак, чого вони не почули? Вони не почули того, що почув із 10 тільки один. Встань, віра твоя спасла тебе. Справжня віра, вона завжди зосереджена не на руці Ісуса Христа. О, Ісус, дай мені, якщо не даш, то я відійду від тебе. Вона зосереджена на особі Ісуса Христа. Мені нічого не потрібно, Ісус, мені просто потрібен йти. Я знаю, що інколи часом, коли буває, приходять навіть невіруючі люди у церкву, вони можуть мати неправильні мотиви. Можуть мати неправильні мотиви. Зцілення, чи може щось допомогли, там, чи ще якісь інші питання. Але якщо у церкві проповідується справжнє Євангеліє, то з часом людина ця може зрозуміти, що вона на неправильному шляху. І може примиритися з Господом і сказати, Господи, я грішник, мені нічого не потрібно. Я хочу разом з Аввакумом сказати, хоча б не розцвіла смаковниця. Хоча б не було ні вівцю, ні овець, ні худоби ніякої, нічого у моєму житті. Але й тоді я буду славити тебе і величати, тому що мені нічого не потрібно. Мені потрібно тільки ти, як Асав казав, хто кроме тебе у мене є на небі? Нікого. І без тебе нічого не хочу на землі. Тримай просто мене за мою праву руку. Багато людей, які слідували за Ісусом Христом, мали абсолютно невірні погляди на особу Ісуса Христа і на Його цілі, дорогі друзі. На особу і на Його цілі. В нашому житті також ми маємо задавати постійно питання, чому я роблю те, що я роблю? Я пам'ятаю, колись, коли ми вчилися в Донецькому християнському університеті, один брат хотів бути місіонером. Він написав, я не знаю, куди він писав, так, що йому потрібно для місіонерства? І перелікував, так, комп'ютер, машина. Ну, звісно, і потрібно і то, і друге, але, знаєте, коли так ставиться питання, зупинися, не потрібно нікому таке місіонерство. Спочатку йди, і якщо то потрібно буде тобі, то на дорозі тобі Господь дасть. І те, якщо це потрібно, заради Його слави, і інше. У нашому житті ми маємо задавати також собі питання, дорогі друзі. Чому потрібен, заради якої цілі потрібен мені Христос? Одного разу Ісус Христос запитав учнів, за кого вважають мене люди? І вони відповіли, одні за Ілью пророка, а другі за Єремею. І що Христос запитав? А особисто ви за кого? Друзі, це питання реально і воно актуальне для нашого часу. Я думаю, як ніколи у нашому 21 столітті, коли світ часто входить у наше сознання, у наш світогляд, змінюються церкви. Друзі мої, неважливо, скільки членів церкви. Дуже-дуже є поширене питання серед християн. Я говорю чесно, відверто, тому що боляче дивитися часом на стан християн. Скільки у вас членів церкви? Там 200 чи 300. О, слава Богу. Можливо. Але питання по-іншому потрібно задавати. Які то члени церкви? Може бути тисяча. Пам'ятаєте, друзі, мої, приклад? 400 пророків кажуть пророку, царю Йосафату і Ахаву, що йди на Рамов Галаацький. Один собі навіть нагляд не по собі зробив, такі роги поклав на голову, щоб люди зрозуміли, що це Божий план, що треба йти. І каже Йосафат, слухай, у тебе немає більше ніякого другого пророку, пророка? Є, каже один, є один. Але що? Я його не люблю. А чого? Бо він ніколи нічого доброго про мене не говорить. І я не думаю, що Михей просто переслідував ціль постійно говорити погане. Ні, просто він говорив правду. Друзі мої, ми живемо в такому сьогодні
суспільстві, обществі, коли така, знаєте, толерантність, таке научне слово, толерант, терпімость, всеобща терпімость, або, як кажуть політики, век плюралізму. Тобто, віриш ти у це? Добре. Віриш ти у це? Це теж добре. А ти у це віриш? Теж добре. Не треба нікого обіжати. Друзі мої, Христос дуже багатьох обідив. Дуже багатьох. Одного разу приходить до нас, вчора буквально з жінкою я мав спілкування по скайпу, то вона каже, одна ж дівчина, яка приходила, дівчина молода приходила до нас на зібрання, така дуже обідилася на тебе. Сказала, що тепер нікуди не піде, ні туди і ні сюди. А чого? Колись вона була за гріхи відлучена від церкви, за блуд. І вона стала приходити на зібрання, вона не встановила свого членства. І невідомо зовсім поки ще, яке то християнське її життя, якийсь появився там хлопець у їхньому житті, у її житті. І таке, знаєте, незрозумілий стан такий. І вона, я дивлюся, як одного разу участвує у нас на зібранні у Хліболамані. Я підходив, пішов тактично і сказав, кажу, потрібно тобі повернутися до свого пресвітера непосредственно. І пояснити свою ситуацію. Якщо твоє життя змінилося, тобі треба встановитися там. Одним словом, зробити це, як має бути, по писанню і так далі. Не буду розказувати деталі. Вона дуже сильно обідалась. Як це так? Мені таке сказали. Друзі мої, коли Христос проповідував, казав, що хто не буде їсти тіла мого, не буде пити крові моєї, звісно ж, він не мав на увазі буквальний смисл цього всього. Він говорив про свої страждання майбутні на той час. Що хто не увірує, що моє тіло буде розп'яте, розтерзано на хресті за його гріхи. Хто не повірить, що кров моя буде пролита за його гріхи, той не буде мати в собі життя. І багато людей, коли почули ці слова, вони сказали, які незрозумілі слова. Петро, бажаючи допомогти Ісусу Христу, біжить до Христа і каже, Ісус. Хіба не можна по-другому? Хіба ти не зацікавлений, щоб ці люди послідували за тобою? І що відповів Христос? А ви коли не хочете піти? Петро не розумів, бо якби він розумів, він би не підійшов до Ісуса Христа з таким проханням, так? Не підійшов би. Але він сказав, Ісус, а до кого нам іти? У тебе слова вічного життя. Друзі мої, часом може так статися, що ми можемо чогось не зрозуміти. Не тому, що проповідник погано проповідує. Ми, проповідники, маємо проповідувати дуже чітко, дуже ясно, біблійно, і життя першу чергу має наше проповідувати, щоб не сталося так, як з друзями Йова, яким сказав одного разу Господь, які слова? Горить гнів мій на вас за те, що ви не так вірно говорили про мене, як раб мій Йов. Це дуже небезпечно говорити невірно про Господа. Але буває так, що люди не розуміють навіть тоді, коли ти вірно проповідуєш. Не тікай. І не переходи, будь ласка, зразу тут же у другу церкву, переносячи ту проблему, яка є у тобі, в другу церкву. Вона не вирішиться. Багато людей слідували за Ісусом Христом, маючи особисті уявлення. Можна дуже багато інших прикладів, друзі мої, приводити. Але чи багато людей опинилися коло Христа, коли Христос був розп'ятий? Чи багато там було з тих, кого він зцілив? Чи багато там було з тих, кого він накормив? Чи багато там було з тих, хто слідував за ним? Зовсім. Кілька людей. О, друзі, у контексті цього предмету, давайте будемо собі задавати, навіть якщо ми знаємо, навіть якщо нам думається, що я знаю відповідь на це питання, так важливо нам, скажімо так, ще лишній раз переаналізувати, а точніше, буде правильніше сказати так, Господи, будь ласка, проаналізуй ти сам моє життя. Чому? Тому що часто, коли буває, просто ми самі аналізуємо, без Слова Божого, без участі Господа, ми, на російській мові це так звучить, підходимо ізбирательно. Щось залишаємо? А щось? Ну, як казав Саул, худої і маловажної ми істрибілі. А оцих овечок залишили для жертвоприношення Господу Богу твоєму. Так ні, каже він, і цих овечок треба було віддати Господу. Може, в нашому житті якісь є овечки? Є такі випадки, що ми точно знаємо, що це за овечки, друзі мої. В кавичках, звісно. Це якась прив'язаність, це якась любов до чогось, до когось, но не до Христа. Буває, що ми вже цього не знаємо. Бо коли я починаю робити гріх, я починаю звикати. Якщо він вчора мене бентежив, якщо він вчора тривожив мене,
Я вчора його страшно боявся, то сьогодні я падаю в його об'яття, і він як мій друг, самий ліпший, кращий друг. І я вже не помічаю. Бо гріх він спочатку обольщає, потім осліплює, а після порабощає. І я просто раб. Я член церкви, але я раб своїх похотів. І як часто можу зустріти такі слова у церкві, дорогі мої друзі? Не трогай його, слухай. Як тронеш, каже, не трогай, бо у нього така фамілія. Будеш мати такі проблеми. Я надіюся, що у вас в церкві цього немає, але часом таке стається в церквах. Не трогай, каже його. Зачем ти, каже, його трогав? Ти що, каже, не знав, який він? Друзі, я вам не казки розказую. Я багато займаюся біблійним душеопікунством, наставництвом. Я зустрічаюся з такими питаннями. Я також, звісно, теж чоловік. Я можу впасти, зрішити, і порою я зрішаю. Але я хочу бачити речі так, як вони є. І інколи я запитую членів церкви, друзі мої, незалежно від того, що я пресвітер, будь ласка, якщо ви щось бачите у моєму житті, підійдіть до мене і скажіть мені, будь ласка, про це. Не ходіть десь там у кулуарах, десь там далеко, за стінами. Скажіть мені, будь ласка. Одна жіночка підходить, молоденька дівчина, вона незаміжня, підходить до мене та каже, звертається до мене по отчеству, така, Степан Михайлович, каже, я хочу вас щось запитати. Я кажу, питай. Ви, каже, любите оцю людину? Яка правильна відповідь, брати і сестри? Да. Правильна відповідь, да. Але ж який толк від правильної відповіді, якщо то неправда? Я кажу, ти знаєш? І я знав, про що вона говорить. Я кажу, я подумаю. Я не хотів сказати «да» або «нєт». Я хотів переоцінити ще раз своє серце. Пройшло кілька днів, я запитую, я, вірніше, їй кажу сам. Можна було б втікати, да? Ну, зачем мені ці проблеми, щоб про мене люди погано думали. Друзі мої, це просто лицемірство. І я кажу, ти пам'ятаєш то питання, яке ти мені задала? Вона каже, «да». І я хочу, кажу, покаятися, я хочу сказати, що я тоді не любив цю людину. І я кажу, винний в цьому. І я, на великий жаль, пробач мене, я не був для тебе прикладом. Друзі мої, це добре, коли ми один одному задаємо питання на протязі року і питаємо, слухай, чи змінилося моє життя? Що ти думаєш про це? Ви знаєте, це не питання просто сміливості, це питання щирості. Люди, які не щирі, вони тікають. Пам'ятаєте жінку-самарянку, коли вона прийшла до колодця? Вона боялася людей. Тому вона прийшла одна, думаючи, що у той знойний час, коли нікого практично неможливо і не мало би по плану зустріти у такий жаркий час по дорозі, коли вона зустрілася з Христом. Що сталося з нею? Вона прийшла, і саме перше свідчення, я впевнений, друзі, було, це було основою її євангелізму, коли вона прийшла у місто і сказала, підіть, подивіться чоловіка, який сказав мені, що? Усе, що я зробила. О, яка відкритість. Друзі мої, часом люди не вірять нам по одній причині. Вони не бачать щирості. Вони чують правильні слова, там, може, грецьку мову ми навіть туди примішали, ще там дали зрозуміти, які ми розумні. Але вони не вірять тому. Тому що вони не бачать це у моєму житті. А це не трудно. Не важко зрозуміти, чи щира людина, чи вона просто говорить правильні речі. І, друзі мої, тому учні, коли вони почали Христу розказувати про Ісуса Христа, цікаво було послухати про себе. І вони кажуть, розп'яли його. Усе скінчено. І тут є дуже важливий момент у 21-му віршику. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. На російській мові «должен». Друзі мої, звідки таке уявлення, що Бог нам щось должен? Від особистого уявлення. Я чую то, що хочу чути. Ізраїльський народ посилає пророка Єремею, каже, вони в осаді знаходяться, кажуть, піди Господа, запитай, чи добре буде то, чи худе. Як Господь нам скаже, ми так і зробимо. Пророк Єремею приносить відповідь через кілька днів і каже, вийдіть і здайтеся в полон, і будете живі, ви і ваші сім'ї. І що вони відповіли? Ні. Що ти так? Господь не міг таке зробити. Господь не міг таке сказати. Чому? Бо ми так думаємо. І тому вони кажуть, а ми надіялись було. А ми то думали. Ми то мріяли. Ми ж такі почесті йому оказували. А він що з нами зробив? Друзі, може і ми в нашому житті такі розчаровані буваємо? Не піду у церкву. Не буду молитися. Не буду читати Слово Боже.
І кому ми це робимо? Що, Господь утрати? Господь скучно йому стане? Хіба він заради того вибрав нас, що йому було скучно? Ні. Він самодостатній Бог. Це ми не самодостатні. Він самодостатній. Навіть як весь світ і весь Радянський Союз на протязі 70 років кричав, немає Бога. Та що він від того зник? Ні. Одна вчителька казала учням на протязі 2 годин якось у класі і казала, Бога немає, дітки, Бога немає, дітки, Бога немає, дітки. А тепер, каже, підніміть ваші кулачки до потолка і скажіть, Бога немає, і помахайте туди кулаком. Всі такі зробили. А один хлопчик цього не зробив. А ти чого не зробив так? Якщо там немає нікого, то до кого я звертаюся? А якщо там хтось є, то навіщо з ним зіпсувати відношення? Він є. І він живий Бог. Друзі мої, оце питання, питання правильного розуміння Бога проходить через усю Біблію. Дозвольте, будь ласка, разом зі мною відкрийте текст, який записаний, якщо на слайді можете показати. Книга суддів, 2 розділ, будь ласка, відкрийте. Книга суддів, 2 розділ. Це досить відома історія. Книга суддів. Я вже повинен закінчувати, так? 2 розділ. Будь ласка, з 7-го віршика, давайте ми зачитаємо такі слова. «І служив народ Господеві по всі дні Ісуса», новина мається на увазі, «та по всі дні старших, які продовжили дні свої по Ісусі, що бачили всякий великий, що? Чин Господа, або дії, якого зробив він Ізраїлеві. І вмер Ісус, син Навинів, раб Господній, віку 110 літ, і поховали його в межах спадщини його в Тімнат-Хересі, в Ефремових горах, на північ від гори Гааш». І також усе це покоління було прилучено до батьків своїх, а по них настало інше покоління, і тут є два важливих моменти, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. І який висновок, який наслідок, і Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах і служили Ваалам. Друзі мої, служіння Ваалам, служіння іншим богам, інше уявлення приходить у наслідок тільки одного, однієї причини. Я не знаю Господа, такий, як він є насправді, і я не знаю його дій. Ось чому у псалмопевець Асаф, 70-й або 72-й, якщо не помиляюся, псалом, каже такі слова, що дітям твоїм кажи, чи ти по дорозі, чи то на постелі, кажи звідусіль про Господа, про його дії, кажи. Звісно, що діти мають самі зробити мають вибір у своєму житті. Одного хлопця я питаю, він син відомої дуже людини, питаю, чому ти прийняв хрещення? Він каже мені, щоб не бути білою вороною. І то дуже небезпечно, друзі мої. Потрібно спілкуватися з людьми, зрозуміти. Звісно, ми не є Бог, ми не знаємо сердець людей, але настільки тільки можливо, потрібно вияснити мотив, чому ти хочеш прийняти хрещення. Одного разу приходить один хлопець до мене, він був у нас у бандитському угрупуванню, і він каже, мені потрібно прийняти хрещення. Я кажу, а навіщо це тобі? Навіщо це тобі? Можна було сказати, слава Богу. Слава Богу, ще один брат. Я кажу, навіщо це тобі? Ну як навіщо? Хлопці мені питають, що ти розкажеш нам тут про Бога, ти сам не охрещений. От мені й треба охреститися. Так сказати, статус займіть. Я кажу, ні. Мої двері, кажу, відкриті для тебе, щоб ти приходив і спілкувався. Ми будемо багато спілкуватися на цю тему. Він дуже сильно образився на мене. І уйшов в запой на 3 місяці. От до чого довів чоловіка. Друзі мої, він не мав правильних уявлень. Питаю одного хлопця, чому ти хочеш прийняти Христа? Хрещення? Чому? Хто для тебе Ісус Христос? А він каже, Ісус – це одна із самих ярких особ у цьому світі. Кажіть, друзі мої, у цій відповіді є проблема? Одна із самих ярких особ у цьому світі. Яка проблема у цьому випадку? Оказується, ще багато інших ярких особ. Ну і Христос десь там поміж ними. То мене, просто
заволодів моїм серцем Христос. А може завтра заволодіє хтось інший. Друзі мої, дуже небезпечно, тому що це неправильне, це неправильне розуміння Господа. І так, друзі, яким чином, яким способом Христос вивів оцих двох чоловіків з цього абсолютно неправильного розуміння Христа? Я би сказав, навіть ідолопоклонство. Чому? Ідолопоклонство – це тоді, починається тоді, коли ми даємо неправильну відповідь на питання, хто такий Господь. Ідолопоклонство зароджується в умі, в розумі людини. У нашому розі може зародитися тоді, коли ми даємо неправильну відповідь, хто такий Господь. Якщо, наприклад, у церкві проблеми з дисципліною, я вам приведу просто банальний приклад. Якщо, наприклад, я постійно спізнююся на зібрання, постійно. І не тому, що там якась була дійсно, ну, дуже серйозна причина. Просто постійно я це роблю. Ви скажете, яке це відношення, це питання має до нашої сьогоднішньої теми? Пряме відношення. Я по-своєму в цьому випадку уявляю Господа. Я думаю, без мене там начнуть. Або думаю, без мене не начнуть. Але Бог, написано у Біблії, є Бог порядка і устройства. Правильне розуміння. Я йду не тому, що це закон, і тому, що мене можуть відлучити від церкви, і тому мені треба прийти, щоб не відлучили. Ні. Я йду, тому що я люблю Господа, і я люблю братів і сестер. Для того, щоб спілкуватися з ними, для того, щоб радіти з ними, молитися разом з ними, щоб це було все вчасно. Бо не думаю, що я спізнився би, якщо якби казали мені, що у банку дають безплатно, може там велику суму грошей. Я би там зранку зайняв чергу, а може і з вечора. Ну що? То, що є нашою цінністю, дорогі друзі, туди ми біжимо. Чи не так? Туди ми біжимо. Ми не то, що біжимо, ми летимо туди. То, що є нашою цінністю, ми про це говоримо. То, що наповнює наше серце, про це ми мріємо. Як Христос вивів з цього ідолопоклоннічого стану оцих двох людей? І ми прочитаємо. 25-й віршик. Тоді він сказав їм: «О, безумні, і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки». Друзі мої, ці люди, напевно, були у числі точно не 12, ну, можливо, 70 учеників Ісуса Христа, можливо, 500. І вони дуже багато разів чули, що говорив Христос. Вони дуже багато разів чули, що Христос говорив, що він буде розп'ятий. Його ціль – прийти на хрест, померти за усіх, спасти. Але вони цього не чули. Слухаючи, вони не чули, дивлячись, не бачили. І він каже: «Запекле у вас серце». Як так? Як так? Ми можемо так, якщо можна так виразитися, вони були членами команди Ісуса Христа. Чи може так статися, що я багато років можу бути членом церкви і мати запекле серце? На великий жаль, так може статися. Якщо моє серце не спрямоване на Господа, якщо я не постійно не шукаю Господа, якщо я постійно не уникаю Слово Боже і кажу: «Господи, говори до мене, щоб мені чути Твій голос, щоб мені бачити Тебе». Ми співали тільки що пісню, і там були такі слова, щоб наші серця були спрагнені, да? Щоб вони були з таким, знаєте, добрим настирством, така любов велика до Господа. Це є наслідок. Це є наслідок. Христос каже, і Він, що ви не вірите, з моєї точки зору, ви мені, що? Не вірите. Він і так і сказав. Щоб повірити всьому, про що казали пророки. Але він на цьому не зупиняється. Він починає їх, він у цьому тексті, у 25-му віршику, він просто поставив, установив їхній діагноз. Діагноз. Ви не віруєте. І серце ваше запекле, жорстоке, тверде. Друзі мої, камінь може віками пролежати на дні моря або річки чи озера. Поверхню він може бути мокрим, но розбий його, всередині він сухий. Немає значення, скільки років я член церкви. Одна жіночка молилася і казала: «Господи, я 40 літ слідую за тобою. Це тобі не шуточки». Великі одолжені. Друзі мої, неважно. Ми маємо переглядати тим більше, ще тим більше відноситись серйозно до цього. І що каже Христос? Він почав від Моїсея, 27 віршик, і пророків усіх, і вияснив їм за усього писання, про що про нього було. Він не говорив про їхню печаль, як ми прочитали у 16 віршику. Сьогодні дуже багато людей шукають психологів. «Ой, у мене печаль, у мене сум, поможіть мені, будь ласка, у мене занижена самооцінка».
Знаєте, друзі, хто говорить про занижену самооцінку? Хто дуже високої оцінки про себе. Тобто, другими словами, він каже, ви не так думаєте про мене. Я хочу, щоб ви трохи більше про мене думали, ніж я є на самому ділі. Я багато вивчав ці моменти, спілкуюся часом з людьми, і люди буквально бувають абсолютно зосереджені на собі. Друзі, Христос, коли побачив їх сум, він не став лікувати їм їхній сум. Він не дав їм якісь антидепресанти, транквілізатори, щоб сум цей пішов від них. Він, ми читаємо у 27 віршику, про себе розказав, що про нього було написано в Писанні, і куди дівався їх сум. В чому проблема? Ми просто зосереджені на собі. Я чогось не досягнув у своєму житті. У мене щось не трапилося, то, що я очікував. У мене була надія, а Господь хотів мені допомогти. Ну, по крайній мірі, я так думав. А він мені не допоміг. І у мене сум. І от приходить до нас брат чи сестра, і ми кажемо, давай я про тебе помолюся. Ні. Ні. Я буду молитися, але тільки після ось чого. А чого ти сумуєш? Їхали з Павлом по дорозі, я був недавно в одній церкві у Закарпатті, в Україні дуже велика церква там є. І от люди співають, і така стара-стара пісня, я думаю, ви знаєте її. Я не знаю, чи ви співаєте її тут. Співають. Розкажемо Господу, як гірко жилося нам тут. Люди є дуже багаті, знаєте, такі по 150 тисяч євро там купують машини, такі, знаєте, ну. Я так вийшов, думаю, що сказати? По-перше, є одна крайність, це почати бити людей Біблією по голові. Ви не такі, ви такі-сякі. Ні, це законничество, друзі мої, це законничество. Друга крайність, це просто, ой, брати і сестри, як все у нас добре. Це лицемірство, це лібералізм, це те, що також зустрічається сьогодні. Якого ви знаєте, я не знаю, як гірко. Тому що коли писали ці люди цю пісню, я думаю, що їм дійсно було гірко. У нашому контексті, по-моєму, інші пісні треба співати. Ну, дійсно, якщо тобі дійсно так гірко, ну, то співай. Співай. Чому гірко було учням? Тому що Христос не зробив те, що вони очікували. Ти должен. Друзі мої, Бог нам нічого не должен. Ми вічні должники. Я і кожен із нас. Я і кожен із нас. Ми такий долг маємо перед борг, такий маємо перед Богом, що во всі віки нам не заплатити Господу про це. І він просто очікує реакції на свою любов. Коли ми йдемо чи десь у інші села, у інші місця, у інші країни переїжджаємо на служіння, це не геройство. Це просто попитка бути вдячним Господу за те, що ти знайшов у цьому житті мене грішника. Ти ж, в принципі, ти не мав би це робити. І ти не обов'язаний був це робити. Але це ти зробив по великій своїй любові та милості. Апостол Павло каже, я должен і єлінам, і варварам, мудрецам, і невіждам. Я должен. О, якщо б кожен із нас так думав, щоб ми навчилися долженствувати, якщо так можна виразитися. Це я повинен. Мені ніхто нічого не повинен. Це я повинен. О, якою була би церква зовсім би іншою. І він розказав про себе. Друзі, вони не знали, що це Христос. Але вони думають, у цієї людини є відповідь на наші питання. І ми читаємо такі слова, що коли вони приблизилися до того села, 28 вірші, куди йшли, а він устав удавати, ніби хоче йти далі. Можливо, це була якась розвилка, якийсь перекресток. І він показує їм вид, що я не йду туди, куди йдете ви. Чому? Заради якої цілі? Я думаю, ось чому. Він хотів побачити серйозність їхнього наміру. Чи дійсно ви хочете дойти до кінця? Чи дійсно ви хочете знати, хто такий Христос? Чи дійсно ви хочете отримати відповідь не на питання свого суму, а на питання, хто такий Господь? І ми читаємо, ось якою була їхня реакція. Вони стали його утримувати, і навіть знайшли такий доказ, зостанься з нами, бо день схилився вже вечеріє. Будь ласка, зайди до нашого дому. Це є дуже великий приклад і питання для кожного з нас на сьогоднішній день, дорогі мої друзі. Інколи Господь не дає нам прямо відповідь, не дає нам зразу відповідь. Не тому, що у нього її немає, і не тому, що, можливо, ця відповідь може бути ні. Але він часом іспитує нас. Чи дійсно ми хочемо знати?
Ми кажемо порой: «Господи, відкривай мені себе, дай мені розуміти». І коли Господь починає відкривати себе, одночасно Він відкриває і нас самих, хто ми, у світлі Його слова. Бо написано: «Ібо у Тебя істочник жизни, во світі Твоєм ми видим світ». Ми не можемо себе бачити такими, як ми є насправді. Ми навіть не знаємо до кінця наших спорчених, абсолютно спорчених сердець. Це дуже добре, коли ми знаємо їх набагато краще, ніж це було в тому році. Ну інколи ми зовсім можемо їх не знати, або можемо знати погано. Інколи люди кажуть: «А мене моє серце не засмучує, моє серце мене не судить». Я кажу: «Почекай, твоє серце не є стандартом або критерієм, Біблія критерій. Ти маєш переглядати постійно своє серце у світлі Слова Божого». Друзі мої, коли останній раз ми утримували Господа, подібно як це зробили ці двоє учнів, читаючи Слово Боже? Я не кажу, що нам не потрібно працювати на цій землі. Нам потрібно працювати. І порою ми працюємо важко. Хоч і робота може порою стати залежністю. Є алкоголіки, є наркомани, є трудоголіки. Є таке також. Ми маємо постійно розуміти, що люба дія в нашому житті, вона має прославляти Господа. На роботі, я коли знаходжуся, я прославляю Господа тим, що я роблю. Чи де я би знаходився? Я являюся істинним поклонником. По крайній мірі, так має бути в моєму житті. Вони стали утримувати Христа. І він, напевно, залишився. І останні, коли вони залишилися, уже з ним у кімнаті, ми читаємо такі слова. Вони впізнали його. Вони зрозуміли, що це Христос. І що Христос зробив? Зникає. Чому? Я думаю, ось чому. Перше. У 16-му віршику ми зустріли, що він утримав їхні очі, 15-16 віршик. Якщо би Христос зразу відкрився їм, їхні емоції були б дуже великими. Там просто неможливо було б щось робити, говорити до розуму. Знаєте, коли людина, вона на емоціях, вона нічого не сприймає. Особливо це період влюбленності. Молоді, хочу до вас звернутися. Коли люди влюбленні, вони дуже погано оцінюють ситуацію навколо себе. І їм потрібна допомога. Ну, в нашій церкві я займаюся добрачним консультуванням або наставничеством. Щоб дати зрозуміти людям, вони на правильному шляху чи ні. Щоб не сталося з ними так, як одна жінка казала: «Я, каже, коли виходила за тебе заміж, була сліпа і глуха. А тепер все бачу і чую». Ну, чоловік був, видно, з юмором. Той каже: «Бачиш, від яких хвороб я тебе ізбавив». А друга жінка казала, що коли я, каже, була невіруючою, верніше, коли я, каже, не була незаміжньою, я не вірила в існування рая. А коли, каже, вийшла заміж, повірила в існування аду. На великий жаль, так у її житті сталося. І тому, коли період, особливо влюбленості, це період емоцій, знаєте, такі грьози. Христос не став лікувати їхні емоції, не став лікувати їх сум. Бо сум – це емоції. Він досягнув їхнього розуму. Тому, друзі мої, ми у церкві, вдома, маємо глибоко вивчати Слово Боже. Якщо у церкві багато емоцій, ми так прославляємо Господа, так співаємо. Я згадую, коли ми від'їжджали в Якутію на служіння, я колись був регентом хору, і ми співали таку пісню, можливо, навіть у вас співають цю пісню, є такі слова: «Отовсюду слышен македонський крик, дайте світ». Це оця тема. Люди гибнут, і настав последній міг, дайте світ. І люди кажуть: «Чого ти туди їдеш? Я не розумію, що ти, чого ти тут, чого ти туди їдеш?» Я кажу: «Слухай, так ми тільки що співали». Ні, ну це все понятно, це теорія. Без слов, без коментарів. Ми тоді не віримо в те, що ми співаємо. Друзі, емоції мають бути, але це є наслідок. Є такий тут проповідник пастир Баптистської церкви, знаю, в Америці, Джон Пайпер, він каже такі слова: «Глубоко мисліші люди – це глубоко емоціональні люди». Да ми всі різні. Але коли, наприклад, ми побачимо на вулиці пожар, то незалежно від того, яка у нас характеристика, який у нас характер, ми що будемо робити? Ми ж не будемо казати: «Пожар, пожар». Ми будемо кричати: «Пожар!» І ми будемо дивитися: «Слухай, ти ж не мовчав скільки років». Мовчав. А тепер така обставина сталася, що він закричав. Друзі мої, вони були захоплені Господом. І що в кінці кінців сталося? Коли він зник для того, я впевнений, щоб дати тепер їм право на вибір.
Що з оцим усім ви тепер будете робити? Да, ви зустрілися зі мною. Да, ви тепер зрозуміли істину. Да, ви тепер зрозуміли, заради якої цілі я прийшов. Да, ви тепер зрозуміли, хто є я. Друзі мої, це то саме питання, яке було сказано жінки-самарянки. Якщо би ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені піть, то що? То ти сама просила би у нього, і він дав би тобі воду живую. Якщо би ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені піть. І тут він про це саме розказав. Подивіться, хто я. Подивіться, що про мене ці пророки сказали. Ось що про це, про мене цей пророк сказав. Ось про мене, що сказав цей пророк. І коли сталося, що вони зрозуміли, що це Христос, вони задають один одному питання, і вони кажуть такі слова. І говорили один одному, 32-й віршик, чи не палало нам серце обом? Коли промовляв він до нас по дорозі, коли виясняв нам писання. Друзі мої, якщо моє серце не палає, його неможливо заставити палати. Розумієте? Неможливо людей заставити йти кудись трудитися. Часом люди церкви бувають, не аналізують, не думають, я не знаю, як у вас церкві, я не знаю. Але я говорю про це, тому що про це говорить писання. І ми маємо щирими бути в цих питаннях і відвертими, до болю відвертими. Часом люди просто, вони не хочуть нікому нічого розказувати. Знаєте чому? Тому що їх серце не палає. Якщо б мене зустріли по дорозі, побачили мене з моєю жінкою, і ви запитали мене, Степан, це твоя жінка? Я кажу, та вроді якби да. Та що б ви подумали про мої стосунки? Це, мабуть, той, що проповідував у нас. Дуже погані у нас стосунки. Якщо я... Питання навіть не методу, друзі мої. Часом люди оправдовують себе та кажуть, ну я не знаю як. Неправда. Коли я пішов на базар чи пішов у магазин, ти побачу якусь дешеву юбку чи штани. Ти приходжу додому, а у мене грошей небагато. Ти кажу, слухай, ти знаєш, що я побачив? А ну де наші гроші? Як ми це розказуємо? Як ми це розказуємо, друзі мої? З таким запалом, що ж руки трясуться. Правда? А чого вони не трясуться, коли кажуть, возрадувався, коли сказали мені, пойдемо в Дом Божий. Я часто можу зустріти такі слова у християн сьогодні. Питаєш, брат, як життя? Діла. І, знаєте, таке сумне-сумне лице. Діла. І він такий діловий, знаєте. І він йде до Царства Божого зі своєю діловітостю. І Бог має це уважити там, що діловий прийшов, дайте йому дорогу. Ні, друзі мої, я буду чесний перед вами. Мені нічого від вас не треба. Я не приїхав, щоб сюди когось щось питати і просити. Я чесний перед вами. І я сказав для себе, я буду проповідувати везде так, як я проповідую в Ульяновську, в Якутії, везде. Тому що якщо ми не будемо чесними, друзі мої, гріш ціна моєму проповідничеству, гріш ціна нашому християнству. І я не хочу, щоб Господь одного разу сказав мені, горит гнев мой. За то, що ти не так вірно говорила обо мені. Що зробили вони з тим, що вони почули? Вони сказали, чому не палало наше серце? Чому ми не розуміли? Серце може запалати тільки тоді, коли у нас зрозуміло, що для мене зробив Господь. Ми співаємо. Ми співаємо таку пісню, друзі. Як важливо нам знову і знову переосмислювати те, про що ми співаємо. Ти для мене Спаситель. Сошов з святих небес. Він не мав це робити. Він нам нічого не должен. Він залишив славу неба. І він прийшов. Мене такого жалкого, далекого від нього. Ніхто із нас, написано, не шукав Господа. Ми були як ті вівці, які любили гріх, ми пили цей гріх, ми купалися у цьому гріху. Я не знаю, як було у вашому житті. Я народився в християнській землі, але я був великим-великим лицеміром і грішником. І Господь показав, який я. І коли ми співаємо просто і кажемо, так, просто, ну треба заспівати цю пісню. Ну, друзі мої, давайте уникнемо ще раз ці слова. Ти для мене Спаситель, сошов з святих небес.
оставив ту обитель всю повну чудес. Він не мав би це робити, але він це зробив. Тому що він полюбив нас. І наше життя, християнське життя, це єдине. Це не набор якихось правил, традицій. Хоч будуть традиції, але вони мають працювати на ціль. Це не набор якихось обрядів чи ритуалів мертвих. Це моя відповідь Господу на Його любов. Щоб моє життя було відповіддю. Усе моє життя, любий мій подих, люба моя справа, люба моя думка, люба моя мрія, вона переслідувала би тільки одну ціль. Я хочу прославити тебе, Господь. Девід Лівінгстон, який був в свій час місіонером серед африканських племен, 62 роки, він сказав такі слова: «Для мене не представляє цінності нічого із того, що у мене є, якщо це не має відношення до царству Божому». Часто люди свій статус піднімають тим, що вони мають. Казав один чоловік: я у 30 років мав хату і машину, а деякі до сих пір не мають ні кола, ні двора. У мене немає ні хати, ні машини. Але у мене є тисячі хатів і тисячі машин. Якщо потрібно кудись приїхати, то мене відвезуть, бо я буду проводити Слово Боже. І казав Господь, що ті, хто залишив свою хату, вони будуть мати багато більше хатів і братів, і сестер. Тому що вони виконують волю Божу. Гніло і сонне болото, ріки сказала від душі: я безполезна для народа, во мне лишь жаби да ужи. Меня животные и птицы, увы, обходят стороной. Вот из тебя хотят напиться, а я для них бесплодный ноль. Река ответила болоту: все ценят жертвенность мою. Ведь получай мою воду, я тут же дальше отдаю. А ты в себе самом замкнулась, точнее, впала в эгоизм. А если б ты скорее проснулась, тогда в тебе бы забурлила жизнь, порыв, движение, работа. Вот твой, пожалуй, лучший врач. Но спит ленивое болото, укутавшись в зеленый плащ. Иные кушать любят плотно, беречь себя и свой покой. Они похожи на болото, а надо быть живой рекой. И Христос сказал, друзья мои: кто верою в мене, так, як сказано в Писанні, у того з чрева потекут річки води живої. Чи вірю я в біблійного Христа? Чи, можливо, я вірю в особистого, видуманого моїм особистим розумом, але то не біблійний Христос? В кінці кінців, друзі мої, ми предстанемо перед Господом, і тільки одне питання буде тоді мати смисл. Чи знав я Господа таким, який він є насправді? І чи прожив я життя для того, хто прийшов заради мене на цю землю? Нехай Господь поблагословить нас. Якщо нам потрібно розкаятися перед Господом, тому що ми звели наш погляд з Христа на щось чи на когось іншого, нам потрібно це зробити сьогодні. Хоч я думаю, що це потрібно ще довго і довго роздумувати в своєму житті знову і знову про ці питання, для того, щоб нам не зійти. Бо багато буде людей, які будуть казати: Господи, чи не від Твого імені ми пророкували? Ми знамення творили. Ми багато чудес творили. І я скажу їм тоді, перед цією вічністю: відійдіть від мене, прокляті, я ніколи не знав вас. Хай Господь поблагословить, друзі мої, щоб ми знали його таким, який він є насправді. І якщо це так, то наше життя не зможе не змінюватися. Воно обов'язково буде змінюватися. Якщо у цьому домі є ті, хто народився в християнських сім'ях, але у вашому житті ви насправді ніколи ще не зустрічалися з Ісусом Христом, раді Ісуса Христа, прийдіть до Нього, такі, як ви є, не прихорашуйтеся. Прийдіть до Нього, схиліться перед Його величчю, перед Його любов'ю і скажіть: Господи, відкрий мені, щоб я бачив Тебе, і щоб у світлі пізнання Тебе я бачив би себе. Щоб моє життя змінилося заради Твоєї слави, щоб заради Тебе, якщо це потрібно, я пішов би на край землі, тому що Ти прийшов за мене, і Ти прийшов для мене. Хай Господь поблагословить нас в цьому. Амінь. Давайте ми помолимось.